Привіт, друзі, Крінч новини. Цікаві новини з Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Росія продовжує дивувати усіх божевільними новинами. Колишньому офіцеру ФСБ та екс-головоревії на законних збройних формувань ДНР Гіркіну заочно засудженому в ГАЗі до довічного ув'язнення дуже не подобається в російському СІЗО. Він намагається привернути до себе увагу, мобілізувати прихильників та демонструє Кремлю готовність грати за правилами. Так, у ефірі фрідом російський журналіст та соціолог Яковенко прокоментував передвиборчу заяву гір. Кіна в соцмережах, де той говорить про свої переваги як гіпотетичного кандидата в президенти РФ перед Путіним. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. На думку гостя ефіру, заява ні в чому гіркіну не загрожує для Кремля. Він безпечний. Більше того, м'яка критика Путіна, яка цього разу прозвучала у заяві, свідчить про бажання Гіркіна грати за правилами. Адже зовсім нещодавно він називав Путіна нікчемним, то тут усе дуже м'яко, дуже ніжно. Його завдання кинути виклик Путіну, але дуже м'яке. Він почав грати за правилами, що мені здається досить суттєвим. Людина, яка до нього була бунтарем, постійно критикувала владу. Зараз риторику дуже пом'якшила. У чому він звинувачує Путіна? У довірливості це те, що цілком дозволено. Путіна нинішню владу турбопатріоти на чолі з Соловйовим критикують за заяву м'якість, за гуманізм. Не кидає атомну бомбу, не знищує Вашингтон, не топить у крові Лондон. І тут у заяві Гіркіна Путін також надмірно довірливий. Це основний мотив критики Путіна з боку Гіркіна. Це гра за правилами у Певнений, Яковенко він вважає, що Гіркіну явно погано в СІЗО, куди його відправила російська влада, і він дуже хоче стати системним гравцем. Якісь шанси в нього на це є? Ні, звичайно, нікому він не потрібний в цій системі. Підкреслив Яковенко. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.